Доброго дня, мене звуть Сергій, це мої 5 копійок про інтернет-маркетинг. Сьогодні хочу розказати трошки про SEO, ще точніше про SEO і заголовки H1. Вже декілька років, з початку 2000-х років, йде війна між розробниками сайтів і SEO-шниками. Війна з приводу чого? Справа в тому, що програмісти використовували ці заголовки для своєї зручності і тулили їх скрізь, де їм було це зручно. Їх могло бути на сторінці сайта декілька. А ось SEO-шники з ними ругалися і казали, що заголовків має бути на сторінці не більше одного. Наприклад, H1 – один заголовок, H2 – один, H3 – один, кожного по одній штуці на сторінці. Бо якщо це буде більше, то буде переспам і Google буде дуже сваритися на сайт. Але нещодавно Джон Міллер сказав, що Google пофігу, скільки у вас цих заголовків буде на сторінці. Хоч один, хоч два, хоч 10, а може їх взагалі не бути. Це ніяк не впливає на видачу сайту. Так що сміливо можна закопувати сокиру війни та смолити люльку миру. А якщо хто не знає, що таке заголовки H1, що таке теги, і та хто такий Джон Мюллер, дивіться мої наступні відео. До зустрічі!